Після різдвяних свят поклала його. Я робила його, ну як це ж, таке хазяйство вдома, це ж не то, що сядеш, ти будеш лише його, є ж якась була худоба, чисто все, і діти. Таке, що потрохи, коли туди, от, і так я ж кажу, воно лишилося, від зими робила, як казати, так як від січня місяця, кінця січня місяця робила лютий і березень пощі. Ти все, ти тих 2 місяці робила, ти лише середину зробила, а краї почала робити. Вже літо захватило, ти вже лишилася, ти робила вже зимою, знову вже аж осінню вже доробляла до свят різдвяних. Пілочка це робила дітям під ноги, як будуть брати шлюб, ота така ця пілка.